Радіо Лада. Радіо Лада. Сплошний тиждень перед постом Великим приготовляє нас уже на м'який переход до Великого поста, коли вже ми перестаємо приймати м'ясну пищу, молочну, і вже переходимо навіть перший тиждень на те, що много і по уставу, многі дні, навіть вареної не їмо. Все переходимо на ту пищу природну, яка іноді ще напоминається нам як райська. Ведь постна їда – це їда райська, ту їду, яку їли Адам і Єва, і перші люди до потопа не вкушали м'ясо, а тільки растительне. Ясно, що і наші предки теж, коли отримали 1150 років Кирило-Мефодіївську православну віру, так полюбили пост і так увиділи його духовну нравственну силу, що донині прямо генетично живе у нас бажання поста. Маса людей прямо нам заявляють і на ісповіді, і на контактах із людьми: ми создані для поста. Во время поста я відчуваю себе в 10 разів краще, і пам'ять робить. Я починаю робити такі справи, які не подвласні в період непостний. Но головне, що пост не тільки воздержання у їді. Покійний блаженніший наш Владимир, митрополит Київський, все казав: так важливо, щоб Великим постом, та й взагалі за все життя ви не з'їдали один другого, щоб ви в серцю не носили злоби, лукавство. Навіть тоді, хто в житті має якусь пам'ятку обіди. Не треба ту обіду носити, бо виявляється, що обіда і злопам'ятство вперва вбивають того, хто його носить. Можеш ти чого завідувати сусідові або злитися на нього, йому не холодно, не гарячо. А ти вже ізнутрі з'їдаєш себе. За чим? Треба їх маленько, то ті страсті голодом або постом усмирити, покласти їх на місто. Важливо розуміти, що весь духовний опит церкви наповнений, направлений на те, щоб возгорівшися, запалившися страсти угасити. Сатана добре знає, розпаливши страсти і пороки в чоловікові, при цьому состоянні у людини пропадає чистота сознання, чоловік превращається в якоїсь животне із животними інстинктами, далекими до благодатних, високонравственних призивів Божих, бути чисті і святі, як сам Господь. Будьте святі. А як бути святим, якщо твої змії, твої страсті, ти їх нагодуєш, накормиш їх, вони тебе згублять, вони тебе задавлять, не дають спокою. Маса людей, котрі повірували во Христа Ісуса, послідували за Ним, постаралися держати себе в чистоті, нараз приобріли спокій духовний. Зовсім інший взгляд на мір. Да, треба чоловіки і їсти, і пити, і одіватися, і любов мати, но і їда, і об'єднання, пиття і опітіє, потреба одежі і мода, любов і блуд – все це крайності, котрі людина, все, що не візьметься, приведе до гріха. От чому так важливо розуміти, що пост, особливо 40-дневний пост, який провів сам Спаситель Господь, показав усім нам, щоб виходити на відповідальну роботу, треба вийти на пост. Граничні дні поста 40 днів. Радіо Лада. Радіо Лада. Удивительно, що медицина оцінила, що наш організм не більше як 40 днів способний в голоді бути. От чому і нам Господь дає 40 днів поста, не голода. Іменно не голода. У церкві православній нема голодаючих постів, крім окремих днів, Великодна п'ятниця страстна, або, наприклад, на усікновення глави Іоанна Предтечі, і такі особливі другі дні. В остальні дні не є предписано голод, предписаний пост, воздержання. І так,
У православної церкви задача сили благодатної утишити огонь злоби, огонь страстей. Задача сатани цього світа через телебачення, пресу, радіо, казки, кіно воспалити, так запалити чоловіка, щоб чоловік ходив, як біснувати в цьому мірі, не маючи ніякого спокою. Різних форм поведінки, образ життя, який різнить нас, людей, від людей неправославних. Ми замітили вже, що коли чоловік стає православним і духовним, у нього інакше життя йде, інакше навіть напасників приймає, ворогів починає ненавидіти, а молитися за них, Господи, прости ми, бо не розуміє, що робить. Для людей неправославних замічено одно, явно є таке, як нека рана. Коли ми видимо людей неправославних, які у своїй вірі за Бога забили, а б'ють православних, причому телевізор, преса, радіо, швидко як побити, які недобрі православні, стало ясно, річ перед нами йде. Про нас говорять не християни, котрі не знають милості. Ведь і Господь, розпинаючих, не казав, будьте прокляті, а казав, Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. Коли сусіда нападає, та може у тюрму покласти і спокій. Ні, ти його ще більше погубиш душу, а тільки розумний та самого злійшого врага сусіда знає молитвою і терпінням купити, обійти, щоб приобрівши брата, привести його до церкви, а на страшному суді за це мати дополнительну благодатну награду. Молімо ми Господа, щоб усі білі тижні, сьогодні нас обстало ще пару днів до Великого Поста, ми навчилися зріти, як Господь іменно, коли вели Ісуса на розп'яття, Олександр Руфов ішов із поля. І от, коли виділи мучителі, що Ісус тяжко несе крест, то взяли того та дали йому нести крест Ісусу. Давайте ми, живя свято і благословенно, помагаймо нести крест Христов. Бо наші гріхи, які були, які є, які ще й будуть, це тот груз, котрий давить на крест Христов. Каждое покаяние – это ослабление креста Христова. Каждое изменение образ життя к лучшему – то утешение, уменьшение груза. Господи, научи нас любити пост, любити, а не боятися його, заставити свого ослика, свого нашого тіла, щоб слухався, дати йому їсти тільки, скільки би держав. То робити. Та дай йому тільки, щоб він дарував нести душу і постом і молитвою формувати із ослика свого тіло настоящее, благодатне, сильне, сопротивляючися і болезням, і слабостям, і порокам. Ну а у вічності іменно такі душа і тіло, очищені, омиті, зможуть наслідувати Царство Божє. Амінь. Радіо Лада. Радіо Лада.